Ворог атакує Україну безпілотниками, але й на самій Росії дедалі гучніше від прильотів. Бавовною накрило російські Сочі та Смоленськ. Туди з несподіваним візитом залетіли невідомі дрони. Місцеві настільки емоційно обурювалися так званим хлопкам, що мимоволі попрацювали коригувальниками для ЗСУ. Про вдалу операцію ГУР, роботу українських пілотів та Вагнер, який 40 днів як демілітаризувався. Хроніка 585-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Гучна неділя у російському Сочі. Під прицілом був місцевий аеродром. У мережі росіяни активно ділилися відео. Потрапив у кадр і момент прильоту. Російське литовище через вимушену бавовну закрили. Майже 1,5 десятка рейсів скасували. Всі самоліти стоять на стоянках. Еще ни один не сел и не взлетел. Даже не готовится. Значит, что-то произошло, наверное. Взрыв, наверное, в воздухе был. У Міноборони ворога збрехали, що всі дрони буцімто збили. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела у розвідці пише, українські безпілотники влучили по стоянці російських вертольотів біля Адлера в російському Сочі. Як повідомляє ЗМІ, за операцією стоїть ГУР Міноборони України. Жень, привет. Сейчас был я проснулась, подскочила с кровати от взрыва, и ребенок мой, все у меня на вертолетной площадке напротив моего дома упал беспилотник, взорвался. Но он по вертолетам не попал, он мимо. Валяются осколки, я вижу. Страшно було, трындець. Але згодом естафету прильотів на російські об'єкти перейняв і Смоленськ. Місцеві повідомляли щонайменше про 5 дронів, які безуспішно намагалися збити зі стрілецької зброї. А мешканці ділилися емоціями від побаченого. Летает просто по кругу. Кому как позвонить? Полицию. Куда ты звонишь? Вот он летает, понимаешь ты? Куда он летит? Что, у него энергия закончилась? Он падает, что ли? Или что это? Ой, упал. На Солдатское озеро. Будет какой-то бабах, или он просто упал? Что, он туда? Да ладно. Или они его посадили просто? Новый день. Місцеві чули вибухи поблизу авіазаводу. А в телеграм-каналах пишуть, безпілотник атакував Смоленський авіазавод, що входить до державної російської корпорації «Тактичне російське озброєння». Водночас місцеві посіпаки Путіна збрехали, що всі дрони подавили засоби радіоелектронної боротьби. Вдень у неділю окупаційна так звана влада Криму повідомила про вибухи в Джанкої. Ставленик Путіна Аксьонов поскаржився на ракету, яку нібито збили. Центр національного спротиву повідомляє, окупанти перекидають додаткові засоби ППО до Сімферополя. А ще триває будівництво оборонних споруд, так званих зубів дракона. Тим часом українські військові на іншому напрямку успішно відбивають атаки ворога, а деякі з окупантів вже й самі демілітаризувалися. ПВК «Вагнер» знищено, і про відновлення цієї бойової сили Путіна вже не йдеться, кажуть у східному угрупованні військ. Вагнер знищено і вже жодного Вагнера не існує. Це залишки від тих недобитків, які залишилися іще після того, як Вагнер був розбитий наприкінці цієї весни.
були на початку літа. Звичайно, що більша половина цих військових злочинців, вбивців, вона після розформування їхніх таборів в Білорусі, хтось відправився в Африку, хтось відправився додому, а хтось приїхав вмерти в українській землі. Але це досить поодинокі випадки. Там ми фіксуємо декілька буквально таких, що вони приходять на якісь керівні інструкторські посади, але жодного тактичної загрози вони вже більше не несуть і не будуть нести. Уже майже 280 тисяч російських окупантів ліквідували наші військові, завдаючи ударів із землі і з повітря. Пілоти військових гелікоптерів розповіли, як працюють по живій силі супротивника і як ризикують у бою. Вчора був дуже складний виліт. Нас вимушено підсаджували в полі 4 рази. По наших бортах були здійснені пуски ракет, керованих авіабомб. І вчорашній виліт – це один виліт, який мені найбільше було страшно, найбільше адреналіну я отримав за цей. Але під кінець дуже велике задоволення, що ціль була уражена. На низькій висоті є небезпека в тому, що є стовпи, лінії електропередачі, яких можна зачепити. І треба бути дуже уважними, щоб їх оминати. А ще поділилися, на яку техніку очікують від країн-партнерок. Хотілося б, звичайно, отримувати це американську техніку. Наприклад, такий гелікоптер, як Black Hawk. А чим він ефективніший? Він новіший, сильніший. До нього чіпляється набагато краще озброєння, і щоб завдавати максимальних втрат ворогу. Ганна Рибалка, 5 канал. 30 ударних безпілотників летіли бомбити Україну вночі. За даними повітряних сил, шахеди запускали з Кримського мису Чауда, а також з Приморсько-Ахтарська та Курська. Повітряні сили знищили 16 смертоносних дронів. Масована атака дронами по Черкащині. Ворожий шахет поцілив в об'єкт промислової інфраструктури в Умані. Спалахнули складські приміщення, зокрема із зерном. Постраждала одна людина. Вона у лікарні. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки влучання. Росіяни посилили тиск на Таврійському напрямку. Там удвічі зросла кількість боєзіткнень. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в етері спільного телемарафону. Каже, окупанти намагаються відновити втрачені позиції біля низки населених пунктів, зокрема Роботиного, Авдіївки. Ворог намагався тиснути на Мар'їнку та поліпшити поблизу Вербового, Новоселівки та Степового у Запорізькій області. Протягом минулої доби ворог збільшив, свій тиск, завдав 6 ракетних та 17 авіаційних ударів, також провів 34 бойових зіткнення. Окрім того, здійснив 879 артобстрілів. В Мар'їнці це «Шторм-З» женуть вперед. Там взагалі на тому напрямку росіяни женуть вперед свіжомобілізованих людей, які не знають фронту, не знають, обстановки і ще не лякані, будемо так казати, і вони ще кудись біжать. Тому що наші хлопці там перемелюють все, що на них іде. Реальний бій очима українських військових. Як виборюють перемогу на Мелітопольському напрямку, показали бійці 47-ї механізованої бригади. Опублікували відео, на якому піхота під надійним прикриттям броні, бойових машин Бредлі та танків Леопард. Здорово, давайте! Ага! Давайте! Пошло! Фосфор вроде бы, да? Попало по наших. Давайте йдемо.